Добрий день. Чи всі мене чують та бачать? Мене звати Коломійченко Аліна Любеківна. Я вчитель 3-го пілотного класу з міста Чернігів. І сьогодні я розкажу трішки про особливості пілотування саме 3-го класу нової української школи, про те, які особливості в навчальних предметах і взагалі. І хочу розпочати із загальних речей. Отже, ми продовжуємо навчання таким же чином, як і в 2-му та 1-му класі. Червоною ниткою проходять такі речі, як комунікативна складова, творчість, креативність, критичне мислення. Також ми продовжуємо ранкові зустрічі, продовжуємо роботу в групах, виконання проєктів і розвивати дітей творчо. І трішки по предметам також розкажу. І 3-й клас, так само як і 2-й клас, побудований за темами місяця. Всього в нас 9 тем. Ви можете побачити на екрані. Це такі теми, як «Подорожуємо і відкриваємо світ», «Між минулим і майбутнім», «Чарівні перетворення», «Енергія», «Невідомий світ», «Невидимий світ», «Приховані можливості речей», «Погода вдома» і «Я людина». Всі теми дуже цікаві, творчі, дітям вони дуже подобаються. Ми вже зараз закінчуємо тему «Між минулим і майбутнім». В цій темі дуже цікаво було те, що ми вивчали динозаврів, і дітей це взагалі був просто захват. Дуже багато було дослідницької роботи, творчої роботи. І як же саме відбувається вивчення теми? В цьому році у нас всі теми поєднані однією змістовою лінією. Тобто це подорож інопланетян по Україні. Вони подорожують по різним областям і збирають якісь такі особливості, які є в кожній області. І кожна тема починається із того, що ці інопланетяни потрапляють в пригоду. Наприклад, їм потрібно знайти якийсь артефакт, чи їм потрібно знайти пальне для своєї інопланетної тарілки, чи якась інша пригода. І потім ця пригода починає розвиватися, і дітям потрібно весь час допомагати. Таким чином вони відчувають себе, по-перше, втягнутими в цю пригоду, і, по-друге, їм дуже цікаво, тому що вони розуміють, що від їх роботи, від їх допомоги залежить саме доля цих інопланетян, і чи потраплять вони далі. І потім ця пригода починає розвертатися і перетворюється в пригоду 2, пригоду 3 і пригоду 4, де діти також свої різні проблемні питання досліджують і допомагають. Також, наприклад, у кожній темі великій ця тема розвертається на більш маленькі підтеми, і вони найчастіше допомагають розкривати велику тему, і також є багато різних відгалужень на інші теми, які є також дуже цікаві. Наприклад, в темі «Між минулим і майбутнім» ми вивчали і те, що було, і те, що є зараз, і те, що буде в майбутньому. Тобто, таким чином діти бачать все це комплексно і цілісно. І ось, наприклад, приклад реалізації. Саме, наприклад, теми «Подорожуємо, відкриваємо світ». Це була перша тема в цьому році. І діти розглядали такі питання. Що спонукає людей подорожувати? Способи мандрування? Які таємниці може відкрити подорож? Що зробити, щоб подорож запам'яталася? Як досліджувати світ під час подорожі? Як спланувати подорож? І які подорожі роблять мене щасливими? Тобто ви бачите, що найчастіше ця тема розкривається від соціального до особистого. Тобто спочатку ми розмовляли про соціум, а вже потім про те, що робить саме мене щасливим і що саме мені допомагає. Також покажу приклад навчального зошита. Ви знаєте, що, мабуть, що ми в пілоті отримуємо навчальні зошити, експериментальні. Вони розроблені спеціально для пілотного проєкту, і вони виглядають таким чином, що кожен зошит окремо на кожен місяць. І вони виглядають, наприклад, ось так. Це тема «Подорожуємо, відкриваємо світ». Ви бачите, що тут є великі тексти для читання.
Також багато є питань, які потребують дати відповідь так чи ні, завдання. Також є творчі завдання. Наприклад, дуже багато робот з діаграмами, багато тестових завдань, і також ви, мабуть, бачите, що завдання вони реалізовані за допомогою сучасних прикладів. Тобто, якщо, наприклад, ось було завдання виправити помилки у повідомленні, яке дівчата відправляють один одному за допомогою месенджера. Оскільки діти кожного дня відправляють повідомлення за допомогою месенджера, то для них це близько і зрозуміло. Саме тому вони, коли побачили, наприклад, це завдання, воно було для них зрозуміло і нічого важкого воно не викликало, тому що для них це вже ситуація знайома. Також ось ще один із фрагментів. Ви бачите, що тут є і творчі завдання. Саме, наприклад, виготовити виріб. Це в нас технологічна галузь, і дітям також дуже подобаються ці завдання. Особливо тут дуже яскраві і точні інструкції. І за допомогою малюнків їм зрозуміло, що потрібно робити і як. Звичайно, є такі завдання, які можна виконати вдома, але є такі, які можна виконати в класі. Також дуже гарне завдання, це ви бачите внизу оціни себе. Так, тобто тут у нас реалізується формування оцінювання, і діти можуть оцінити себе і свою роботу за допомогою таких смайликів. До речі, в мене діти дуже часто питають, чи можна обвести просто смайлик, наприклад, якщо мені сподобалося. Тобто вони також творчо підходять і навіть іноді виходять за межі цієї шкали оцінювання. І також такі самі шкали є, і коли вони оцінюють і роботу в групах, наприклад, і виконання якогось певного завдання. Українська мова. Українська мова у нас інтегрований курс, де входить і читання, і навчання грамоти. І він реалізується за допомогою модельної програми та навчальних модулів. Що таке навчальний модуль? Навчальний модуль – це тижневий модуль, який розділяється на 5 занять, тобто 5 годин української мови. І він обов'язково інтегрований з темою ЄДС. І в цій темі інтегровано розглядаються різні питання, саме мовознавчі. Ось так він виглядає. Тобто ви тут бачите, є тема. Так, є види діяльності, які виконують діти, і є навіть посилання на матеріали, які ми використовуємо. Всі завдання також розроблені сучасно, корисно для дітей, зрозуміло. І також включають в себе дуже багато завдань саме на розвиток творчості, креативності, роботи в групах. Багато дітей читають, багато декламують. До речі, в цьому році дуже багато завдань для фестивалю читців саме. І для дітей це дуже цікаво, тому що вони уявляють себе учасниками справжнього фестивалю і дуже часто декламують вірші. І що також дуже важливо, те, що всі тексти підібрані сучасно і відповідають потребам дітей. І також, як завжди, інтегрований курс української мови відповідає формувальному оцінюванню, яке відбувається за допомогою взаємооцінювання або самооцінювання. Наприклад, взаємооцінювання – це учні в парі або в групі читають, наприклад, тексти один одного для того, щоб виправити помилки, поділитися власним життєвим досвідом і допомогти, можливо, якщо учень слабший, може допомогти сильнішому, або навпаки, якщо в когось, наприклад, є більший досвід в цьому питанні, то він також може допомогти. Також учні можуть оцінювати усну відповідь, так, і давати поради якісь учню, який виступав. Якщо ж це самооцінювання, найчастіше це питання, що тобі було легко зробити, а що тобі було важко зробити. Тобто тут учні мають розкрити. Мають подумати і написати. І якщо ж ви отримаєте відповідь, що учню щось було важко зробити, то він потім має подумати, що ж потрібно зробити для того, щоб тобі було це завдання виконати легше. І таким чином
відбувається самооцінювання учнів. Звичайно, до цього потрібно привчати, це не відбувається одразу, але потім з часом, якщо учні систематично виконують такі вправи, то їм стає легше і легше. І також в кінці кожної теми нас чекає тестування з української мови. Тестування, тести – це компетентності. Вони направлені на те, щоб вивчити, наскільки діти практично засвоїли ті чи інші знання. І так само діти в кінці займаються самооцінюванням. Тобто вони пишуть, які для них були завдання легкі, які були важкі, і таким чином вчитель може побачити, що було для дітей важко, що над чим ще потрібно попрацювати, і скоригувати, можливо, свою роботу над цією темою. Далі у нас математика. Математика в третьому класі також трохи змінилася. Ми працюємо за підручником Скворцова та Матвієнка, і вже 3 роки ми працюємо з ними системно, і вони складаються із 2 частин. Перша частина – це навчальний зошит, так, підручний зошит. І друга частина – це працює самостійно, якраз для того, щоб діти могли додатково над чимось попрацювати, або, наприклад, для виконання деяких завдань вдома. І ви відразу бачите, що працює самостійно, тут відразу ж і відбувається формування оцінювання. Яким чином? Ось тут ми малюємо різні позначки і потім вони мають щось значити. Наприклад, позначка лайк, як діти кажуть, так, або палець вгору, це означає, що завдання виконано гарно. Якщо, наприклад, позначка дизлайк, то завдання виконано, то ще потрібно попрацювати. Або, наприклад, знак питання. Тобто діти вже самі вирішують позначки, і за допомогою цих позначок вони можуть показувати як вчителю, над чим ще потрібно, можливо, їм попрацювати, так і самостійно коригувати і для себе позначати, які завдання для них були цікаві, а які важкі. Також, що додалось нового у математиці, це проєктна діяльність. Тобто, в другому та першому класі ми математичні проєкти не виконували. З цього року додалося раз на чверть, це математичний проєкт. Всі теми підібрані дуже цікаві, дуже корисні. І вони направлені на життєві компетентності. Наприклад, з першої чверті навчальний проєкт це був такий, як нам допомагає знання математики в житті, а саме додавання та віднімання двоцифрових чисел. І тут діти мали зробити ось що. Вони мали розробити магічні квадрати у групі на додавання віднімання двоцифрових чисел. Для цього вони мали обрати тему проєкту, записати, яка мета цього проєкту, до кого звернутися за порадою, якщо потрібно, де знайти потрібну інформацію, які матеріали потрібно обрати, як це оформити, і за чим потрібно слідкувати і до чого підготуватися. Таким чином діти розписували весь план проєкту, і потім за цим планом вони рухалися і поступово виконували цей проєкт. Таким чином вони всі отримали свої математичні квадрати і потім обмінювалися ними, давали свої завдання для інших. Крім цього, вони ще могли потім прослідкувати, як же їм допоможе ці, як їм ці знання можуть допомогти у щоденному житті. Також на кожному уроці математики ми використовуємо рефлексію. Так? Наприклад, я привела декілька таких прикладів. Це кошик надбань, тобто в цей кошик потрібно покласти все, що ти запам'ятав за цей урок, те, що ти для себе надбав. Або, наприклад, такий мішечок. Цей мішечок можна складати як усе і найцікавіше, так усе і найскладніше, що було на уроці. І також інформатика. Інформатика в цьому році, в третьому класі, за змінами вже виведена в окремий предмет. Якщо в другому класі вона була разом з ЯДС, тобто входила 8-ю годиною до ЯДС, то в цьому році це окремий предмет.
Цей предмет він реалізується за такими основними напрямками: це інформація, інтернет, алгоритм, моделі, пошуки і знахідки, текст, цифрові пристрої, графіка, взаємодія в групі та онлайн-спільноті. Як ви бачите, всі теми вони зараз на часі, дуже важливі. І, до речі, дітям дуже подобається інформатика, і вони залюбки виконують інформатичні завдання та ходять на інформатику. І ви бачите, що ці теми вони обов'язково корелюються з темами «Я досліджую світ». Тобто можна побачити, що, наприклад, тема «Інтернет», де вивчається навігація, так, мережі і папки, вона схожа із темою подорожі. Так? Тому що, як ми подорожуємо в інтернеті, так само ми подорожуємо, можна сказати, і в житті. Інформація нам була потрібна в темі «Між минулим і майбутнім». А в майбутньому алгоритми – це чарівні перетворення, моделі – це енергія, пошуки і знахідки – це невідомий світ, текст – це невидимий світ, цифрові пристрої – це приховані можливості речей, графіка – погода вдома і взаємодія в групі та онлайн-спільноті – я людина. Тобто таким чином ми бачимо, що всі предмети та теми вони об'єднуються для того, щоб повністю розкрити і цілісно одну тему місяця, яка вивчається. Також оцінювання, як я вже казала декілька разів, у нас формувальне оцінювання обов'язково. І воно буває також і підсумкове, тематичне та завершальне. Я вже пояснювала, що тематичне та завершальне відбувається за допомогою тестів, так, а формування відбувається на кожному уроці. Яка різниця? Формування, оцінювання, воно спрямоване на те, щоб показати дитині, де в неї сильні сторони, а де слабкі сторони, на що ще потрібно звернути увагу. А вже підсумкове, тематичне та завершальне, воно спрямоване на те, щоб показати результат роботи. І оцінювання в третьому класі здійснюється обов'язково вербально. Формування оцінювання можна здійснювати за допомогою таких методів. Це педагогічне спостереження учителя за навчальною та іншими видами діяльності. Аналіз портфоліо учнівських робіт. Обов'язково кожен учень має портфоліо, куди він складає свої тестові роботи, свої творчі роботи, можливо, якісь свої досягнення, в чомусь малюнки. І таким чином ми можемо спостерігати в портфоліо, як відбувається прогрес учня. Далі, самооцінювання та взаємооцінювання результатів діяльності учнів. Це я вже казала, на кожному уроці, можливо, не на кожному уроці, але давати їм можливість поділитися досвідом. Оцінювання особистісного розвитку та соціалізації учнів їхніми батьками. Обов'язково вся робота має відбуватися у команді з батьками. Тобто, таким чином ми можемо з двох сторін бачити оцей поступ учня. І застосування прийомів отримання зворотнього зв'язку. Це, наприклад, такі як світлофор, мікрофон, та інші. Тобто найпростіше це, наприклад, світлофор у нас було у другому класі, і в першому діти мали такі три позначки: так, зелений, жовтий і червоний. І вони показували відповідно. Також дуже гарно для цього можна використовувати лего. Так само за допомогою цеглинок вони можуть піднімати їх, якщо, наприклад, є питання, якщо вони згодні або якщо не згодні з чимось. Тобто таким чином фронтально можна побачити думку всього класу і якщо є, то якісь запитання. Також періодичне підсумкове оцінювання – це діагностична робота. Як я вже розповідала, те, що вона обов'язково розроблена на основі компетентного підходу. До речі, хочу сказати, що на початку для дітей ці компетентності роботи, тести, вони були дуже важкі, тому що вони в себе включали дуже багато завдань. І завдання були такі досить великі і досить об'ємні. Саме тому дітям було важко спочатку вникнути. Але потім, чим більше вони їх виконували, чим частіше стикалися з такими завданнями, тим простіше. Тобто вони всі типові, можна сказати. Таким чином діти вже знають, що потрібно робити і як їх виконувати. Але знов-таки до цього потрібно привчати дітей.
Наприклад, діагностична робота з теми «Подорожуємо і відкриваємо світ». Ви можете побачити, що у нас є перше завдання, розказую саме компетентність завдання. Потрібно подивитися розклад руху поїздів і зрозуміти, на який поїзд тобі потрібно сісти, за скільки часу прийти, так, і коли ти відправляєшся назад або чи встигнеш ти на цей поїзд. Потім, наприклад, ти зібрався в подорож, крім того, що тобі потрібно на поїзд, тобі ще потрібно подивитися на погоду. Тобто, ви бачите, тут у нас прогноз погоди зображений. І потрібно зрозуміти, що тобі потрібно одягнутися, тому що ти поїдеш на цілий день, який тобі одяг потрібен відповідно до прогнозу погоди. І таким чином діти реалізують саме компетентний підхід. Також ось завдання з одягом, так? І потім, наприклад, ми продовжуємо математична складова, скільки грошей потрібно заплатити за 4 білети, наприклад, в 2 сторони. Тобто тут діти мають порахувати і обвести правильну відповідь, скільки ж потрібно заплатити. Крім цього, ви бачите, що коли ти подорожував, ти побачив ось такі ознаки, можна сказати, бабиного літа. Які найчастіше це бувають ознаки? Тобто, крім цього, ще й ознаки бабиного літа під час подорожі побачили. Також під час подорожі можна було побачити різні рослини і дерева. Тут у нас була тема дикорослі рослини і культурні рослини. Тобто, тут саме питається, які рослини ти побачив, дикорослі чи культурні. Треба було за малюнками зрозуміти. І також, що... Це перша медична допомога, останнє завдання. Тобто, якщо, наприклад, щось трапилося, ти вдарився чи порізався, що робити в такому випадку? Потрібно обвести відповідні пункти. Тобто, ви бачите таким чином, що це все направлено до життя, але в той же час ми тут перевіряємо і математику, і природознавство, і життєві компетентності. Тобто, діагностичні роботи справді компетентності. Також, звичайно, творчі завдання, навіть діагностичну роботу включається творче завдання. І також, як це оцінюється? В кінці чверті кожної і семестру діти отримують свідоцтво досягнень. Це свідоцтво досягнень, воно має 4-бальну шкалу. Це такі має значні успіхи, демонструє помітний прогрес, досягає результату з допомогою вчителя, потребує значної уваги і допомоги. І потім по різним пунктам ми ставимо плюси на профілі відповідної графи. Тобто тут у нас оцінюються і особистісні якості, і математичні, і з ЯДС. І таким чином батьки отримують свідоцтво досягнень, де детально зображений прогрес дитини. У класному журналі, звичайно, фіксація не відбувається. Але обов'язково відбувається запис про проведення діагностичної роботи. Тобто він має фіксуватися обов'язково, щоб ви провели діагностичну роботу. Підводячи підсумки, хочу сказати, що дійсно робота дуже велика, але ми бачимо, результати у дітей є. І справді ось вже прийшов зараз перший етап, так, перший, другий клас, перший цикл. І ми побачили, що справді діти знають матеріал не гірше, ніж зі звичайних класів. Але вони відрізняються тим, що вони набагато креативніші, набагато творчі, більш творчі і набагато дружніші. Можливо, в когось є запитання щодо моєї доповіді. Якісь, можливо, з практичної точки зору, тому що я саме практик і можу надати відповідь, що саме щодо роботи у новій українській школі. І я хочу ще сказати, що мені, як вчителю, дуже сподобалося працювати саме в новій українській школі. У мене є досвід роботи в старій українській школі 3 роки, і я можу порівнювати
порівнювати саме із старою школою. І незважаючи навіть на те, що ми йдемо перші, ми можна сказати, проторюємо цю доріжку, але все одно це набагато цікавіше і легше. Я зараз бачу запитання, скільки діагностичних робіт було у другому класі. Значить, було 9 діагностичних робіт з ЄДС, тобто в кінці кожної теми була діагностична робота. І було 4 роботи діагностичні з української мови, тобто це були компетентності тести. І всього було їх 4. І з математики теж було 4. Як батьки реагують на новий формат навчання? Ну, по-різному, звичайно, реагують, але за 3 роки вже звикли. Я з ними особисто працюю дуже, можна сказати, дуже плідно. Я постійно цікавлюся їх думкою. Я маю групу в Вайбері, і вони, якщо там у них є якісь питання, вони звичайно на це реагують. Звичайно, у них було питання про те, що, наприклад, у другому класі діти вже знають набагато більше, більше пишуть, більше читають, так, але ми все одно пояснюємо, що на кінець 4-го класу результат буде той же самий, і діти будуть вміти і читати, і писати, але підхід трохи інший. Тому з батьками просто потрібно працювати. Підручник до зошита, ви маєте на увазі до ЄДС, я так розумію. У нас з ЄДС зошит і підручник це в одному форматі. Тобто це навчальний посібник. Там можна як писати, так і читати. Тобто це все разом іде. Я знаю, що в другому класі у вас є і зошит, і підручник, вони відрізняються. Але тут найгірше те, що ми апробували одне, а вийшло зовсім інше у другому класі. Але я, наприклад, нашим навчальним посібником, я задоволена, тому що він невеличкий, його легко носити і він дуже цікавий. Скільки часу йде на підготовку до уроків? На підготовку до уроків йде багато часу, може години дві, так, але зараз уже 3-й клас, вже, можна сказати, система відпрацьована, але все одно найбільша складність у тому, щоб знайти матеріали необхідні, тому що крім того, що є підручники, то ще й потрібні різні додаткові матеріали. Наприклад, ось ми вивчали про чумаків, так, тобто, крім того, що було розміщено про чумаків у зошиті, ще я знайшла і відео, і матеріали різні. Тому так, часу займає, але не дуже багато. Ну, не так, щоб прямо я там до 8 годин вечора сиділа. Тому боятися нічого. Скільки діагностичних робіт передбачено на навчальний рік? Так само в 3-му класі у нас 9 робіт з ЄДС, 4 роботи з української мови і 4 роботи з української і 4 роботи з математики. Це все прописано, і вони вже в нас навіть деякі з математики, наприклад, вже повністю є і програма, і ми можемо бачити, який буде матеріал. Ви самі розробляєте діагностичну картку? Ні, діагностичну картку у нас розробляють автори до підручників, і вони нам розробляють як діагностичну роботу, так і ключ до діагностичної роботи, тобто як оцінювати. От так, якраз це пов'язане з наступним питанням, як ви оцінюєте ці роботи? Тобто вони нам надсилають ключ. До речі, це може бути 28 балів за роботу, може бути 90 балів за роботу. Тобто таким чином ми оцінюємо, але дітям ми ці бали не кажемо. Для дітей ми виправляємо тільки помилки, і вони таким чином бачать, те, що найкраще, так, у них вдалося, те ми їм виділяємо жирним шрифтом або обводимо зеленою ручкою. І таким чином вони бачать, що у них вийшло найкраще, а де є помилки. Оцінювання формувальне, тому балів ми не використовуємо. Але для себе, звичайно, ми робимо позначки відповідно до ключа, того, який нам надсилають. Можемо таким чином прослідковувати. Результат навчання повідомляється виключно батькам. Так, результат навчання ми повідомляємо батькам через свідоцтво досягнень або через індивідуальні консультації. Вони до нас приходять на індивідуальні консультації кожної чверті, і ми їм можемо показати конкретну роботу дітей, скільки вони зберігаються в портфоліо, і скільки балів за це набрали, де помилки, тобто це все зберігається і це все
І це все можна побачити. Розкажіть більше про самооцінювання. В третьому класі ми вже самооцінювані, діти привчені до самооцінювання, і це найчастіша шкала самооцінювання від 1 до 5, ви бачили зошити. І таким чином діти після кожного завдання вони можуть позначити або 1, тобто їм це не вдалося, або 5. Тобто це їм вдалося найкраще, і також вони можуть, наприклад, ми використовували систему світлофора, оцінити себе. Тобто зелений я працював гарно, жовтий я не дуже гарно працював, і червоний я там щось не встиг, або в мене не вийшло. І таким чином діти малювали навпроти кожного завдання оці світлофори. Тобто я бачу також, що вчителі використовують багато різних способів є, але найголовніше. Це те, щоб дитина була привчена себе оцінювати адекватно. Тобто вони мають аналізувати, яке було завдання і як вони справилися. Так, у роботі немає ніяких позначок щодо того, що стосується оцінювання. Ми виправляємо тільки помилки і показуємо, що було найкраще. Тобто, але ми оцінки не ставимо взагалі ніякої, тому що формувальне оцінювання передбачає саме спрямовування дитини на те, над чим потрібно працювати. І вам дякую. Мені дуже було приємно з вами працювати, розповідати. Це, до речі, мій перший досвід вебінару. І я сподіваюся, вам сподобалося. І ще раз дякую. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Сподіваюся, можливо, мене ще раз запросять, і я зможу сказати ще трішки більше на ту тему, яка вас цікавить. Дякую. До побачення.